Гарні речі, зроблені власноруч, можуть надихати вас на творчість, особливо, якщо ці речі зв'язані. Сьогодні до нашої студії ми запросили дуже класну майстриню. Її звати Анастасія Вергун. І ось такі речі вона принесла з собою. Тут сумки, шапки і якраз усе, що потрібно для теплого сезону. Для холодного сезону, для теплої. А для того, щоб втеплитись, так? Настя, дуже рада бачити вас в нашій студії. Я теж дуже спасибо за приглашення. Теплий, ну ось такий зараз у нас є теплі речі, так, оці шапочки, сумочки, вони зв'язані і зроблені з великою любов'ю. Я хочу показати вам такі речі, ну, от, наприклад, сумку. От візьмемо першу сумку, яка у нас є. Подивіться, ось так вона виглядає. Таку сумку, мабуть, краще носити під щось таке легеньке, так? Да, під... легке, літнє. І матеріал такий дуже легкий. Це рафія, 100% дерев'яне волокно, яке натуральне, напоминає чим-то так бумажечку. Вона дуже легка, воздушна, і якраз з нею дуже хороші шляпки ще можна робити, панамки. До цієї сумочки ще й капелюшок. Да. Уявляєте, як ви будете виглядати? Біле плаття, лазурне побережжя і... І все, і поїхати десь відпочивати. До речі, багато хто, ось так користуючись моментом, зараз вже ціни не такі високі, їдуть відпочивати. І, звичайно, захочуть, мабуть, взяти з собою таку гарну сумочку. Класна робота. Спасибо. Я трошки пізніше запитаю, як можна зв'язати таку сумку, що ви берете за основу. А зараз поки що покажемо. Ця сумка, потім далі у нас буде ще, Настя, та, яка біля вас. Я дивлюсь, тут така цікава ручка. Дерев'яна, вона особлива, ця сумка. Подивіться, дерев'яна ручка, яка скріплена, теж да. Цікаво. Ось так вона відкривається. Це дерев'яний фермуар, натуральне дерево і хлопковий шнур. Внутрі хлопкова підкладка, все прям таке еко-натуральне. Еко-еко, сумочка, до неї ще є. Така ремешочек ручка. Длинный, так. Который можно пристегнуть. Ну, именно этот фасон, он больше используется как клатч, именно в руках, под мышку, на вечер куда-то. Для дуже гарної, вишуканої дами. Да. Обов'язково так, тому що таку сумку просто так не візьмеш із собою. Вона вже вимагає тендітного да. Такого ставлення до себе. Не на кожен день. Угу, не на кожен день, але от чорний, білий колір в поєднанні з таким класичним деревом дуже гарно виглядає. Така трошки, знаєте, під стиль, можливо, Коко Шанель, я не знаю, так? Можна сказати, що да. Щось трошки є. Да, вот именно с тех годов. И есть они разного цвета дерева, есть металлические, есть с бусинами, абсолютно ну, разного размера, есть меньше, поэтому можно все что угодно. Чему такая любовь до вязания и до сумок, в первую очередь? Вот никогда. Ну, я всегда творческая личность. У меня мама кукол шьет, я в школе всегда там крючком вязала, но никогда во взрослой жизни не вязала. Пока один раз мы не поехали с подружками в автобусный тур, и там была моя троюродная сестра, которая взяла с собой клубочек ниток и всю дорогу в автобусе, пока мы не знали себя, чем занять, она все вязала корзинки интерьерные такие. И потом в конце автобусного тура она каждому, с кем подружилась, подарила по корзинке. Я всю дорогу смотрела, что так интересно, и вроде так легко, она вяжет, их вяжет. Я думаю, ну, я попробую. Я приехала, начала искать про материалы, все читать, изучать. Сначала попробовала корзинку, потом поняла, что, ну, как-то это не мое корзинки, что-то такое скучненькое. Увидела потом сумочки в интернете, и все началось. И сумки, насправді, є ж різні варіанти. Можна собі зробити яку завгодно. Я покажу зараз ось таку да. Сумку, подивіться, вона вже трошки іншого стилю, маленька дамська сумочка, теж дуже гарна. Її можна використовувати, мабуть, на різну пору року. І взимку да. Також, і восени, навесні, і влітку, так, вона гарна. Ось так вона відкривається, да. Просто, знаєте, така вона мініатюрна, така, як, да. Ну, як наче... Маленька-маленька, але дуже непогано сюди можна покласти і гаманець, і, може, люстерко якесь, ну, все, що вам потрібно, все, да. Що дівчинці, телефон, все сюди можна покласти, так, і ось так вона защибається. Це така з хлопкового шнурочка плоского йде з люрексом.
теж натуральні тканини. Да, натуральні. І це ваш, мабуть, вже такий бренд і стиль, коли ви використовуєте все натуральне. Ну, спочатку було все 100% хлопок, але з часом почали з'являтися нові матеріали, постійно хочеться спробувати щось нове для себе. Тому потім з'явилася рафію, спробували поліефірний шнур, це іскусний матеріал, але він не так пилиться, не так впитує в себе влагу, як, допустим, хлопок. Хлопок, він більше не на кожен день, тому що це як будь-яка хлопкова річ, вона натуральна, її треба беречь, акуратно з нею обращатися. Ну, хоча в такому цвіті сумка, вона, ну, вообще не марка, подо все подходить і дуже удобно. Вот. А якщо світленька, то, звісно, не на кожен день. Прати, можна такі речі? Так, да, можна. Йому лучше, звісно, хімчистка, але і стирали і в машинках дівчонки. І головне потім, щоб вона, звісно, путем сохла на горизонтальній поверхності. Угу. Тобто вона може тримати форму? Да. Тримає форму, так? Да. Далі, наступну сумку, яку мені б дуже хотілося показати, вона круглої форми, подивіться, яка гарна. І такий вишуканий орнамент, це ж треба теж зробити? Це ви все робите? Це вже ні, це спеціально є магазини, які роблять. Тут дерев'яний ажур, він може бути ще металічним, акриловим, в золоті, в серебрі, абсолютно різний орнамент і різні навіть форми. Дуже доволі таки популярна модель, ось ці сети. Дуже гарні. І, до речі, зараз це взагалі тренд, тому що круглі, геометричні такі форми можуть бути круглі, може бути квадрат, чи ромб, чи п'ятикутник, шестикутник. Усе це зараз використовується дуже активно і, насправді, світові дизайнери використовують такі форми у своїх роботах. Вони розробляють такі моделі. Так, зараз світові дизайнери всі і в'язані сумки. Посмотриш, дуже багато брендів на подіумах, зв'язаними з сумками, тому входять в моду. Настя, а ви давно вже почали з сумками саме займатися? Года два где-то. Угу. І такий неймовірний результат. Все зв'язано охайно і ніколи не скажеш, що це ручна робота. Тобто скажеш з одного боку, що ручна, так? А з іншого боку, через те, що дуже гарні шви, якісна фурнітура і є ось такі вставки, от, які ви робите, то справді можна сказати, що такі речі зроблені дуже таки якісно. Що треба для того, щоб вийти вже на такий рівень? Ой, наверное, усилия, терпение, потому что иногда что-то ты в своей голове видишь, ты хочешь, ты начинаешь делать, а оно не получается, тебе приходится переделывать, ну, не опускать руки, потому что, ну, не все получается с первого раза, не вся модель сумочки. Иногда ты что-то себе придумала, сделала, а оно, оказывается, ну, непрактично, не держит форму, и это все надо... Потім ви, враховуючи помилки, доробляєте вже модель до того ідеалу, який з самого початку планували. Так, да, є ще платні майстер-класи у дівчинок, які іменно займаються тим, що створюють майстер-класи. Іноді можна просто теж вже, якщо вони придумали якусь модель, немає сенсу навіть повторяти за кимось, брати її, можна купити в дівчинки майстер-клас, ти і підтримуєш і її в цьому, в її починаннях, і сам собі таку ж модель. Але ж можна і самому придумати. Можна придумати, розробити ту сумку, ту модель, яка буде подобатись і якої не буде вже ні в кого. Да. Допустимо, от ці, ну, як ви показували, от такі от сумки, це зефірка називається, на інтернеті саме, мабуть, перша популярна сумка, які в'язані от появились, от цієї моделі. На них дуже багато майстер-класів, платних, безплатних. І тут вже свого не придумаєш, тому що хтось її придумав і пішло-поїхало. Навіть неізвісно, хто перший, мабуть, її створив. Але ж, мабуть, та людина, яка вперше це почала робити, вона могла б запатентувати свою модель. Є й такі, так? Чи в Україні зараз використовуються такі запатентовані речі? Ні, немає. Ніхто, по крайній мірі, я не бачила, що в нашому бізнесі хтось патентував. Настя, а ви як взагалі, ваша розроблені ваші речі, ну це ж все ви самі придумали? Ось ця дівчинка з майстер-класу, я вам брала, ми участвували в совместнике, вона перша придумала, тут макраме плетення, ще ось це все плелось більше 300 узілків, тут ось це вот зав'язано, а може навіть більше 500. Я ніколи до цього не плела макраме, і мені казалось, це щось дуже-дуже складне, тому это вот. Много мастер-классов, что-то где-то сам потом уже дорабатываешь под себя, потому что покупаешь даже чужой мастер-класс, понимаешь, что вот здесь мне вот это не хватает, и уже потом чуть-чуть начинаешь.
щось переділювати. Так, самому вже можна зробити. Насправді є матеріали, і на які потрібно звертати увагу, як їх використовувати. Зараз ми теж з вами подивимось, покажемо. Ось подивіться, як виглядають такі ось примірники ниток, з яких можна виготовляти. Ось такі, бачите, вони з люрексом, ось ці ниточки, є просто звичайні, без люрексу, ось так вони виглядають, і можна обрати той колір, який вам потрібно, так, насправді. Да. И это только маленькая-маленькая часть тех палитр, которая может быть. Это вот, ну, украинский наш производитель, это 100% хлопок. Бачите, українці вже починають працювати активно, використовуючи класні матеріали, 100% екостиль може бути у вас, якщо ви будете використовувати натуральні матеріали. До речі, в Україні стільки є нових дизайнерів, які з'явилися і використовують натуральну сировину, що просто диву даєшся і розумієш, що майбутнє, мабуть, за нами таки. Да. Ось такі можна теж використовувати матеріали, беручи за основу 100% еко-склад, так? І потім з них вже виготовляти ті речі, які вам захочеться. Можна додавати до еко ще чогось, можливо, штучного, для того, щоб краще носилися ці речі. З кожи, дуже багато кожаної фурнітури, донишки, клапани, боковинки, ну все, що угодно, рюкзаки можна зробити. От все, що придумалось, захотілося, навіть клієнту, я навіть не можу все зробити, то, що, в принципі, хотілося б, тому що дуже багато і дерев'яних, якщо раніше це було там, ну, журів 10 заготовочок, от цих круглих, зі часом це розширяється, і ти не встиг. Співаєш за всім просто. А з приводу ось цієї сірої сумочки, чи можна її показати ближче? Я хочу подивитись на неї. Ну, вона ще запакована, мабуть, так, бо сіра, сірий колір. Сіра – це з пленкою. Це ось така ось, це зверху з пленкою спеціальна. Сумка, нічого собі. Ось такий дизайнерський підхід. Так, як же ж її відкрити, слухайте, тут ще треба навчитись її розшивати. Ось, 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 вязаная. Сверху специальная пленка для тех, кто боится, что вдруг осень нам намокнет. Дождь? Да, дождь. Можно не страшно вашу сумочку. И в дождь. Со временем можно Але убрать. Киточка таки намокне. Да, тут, да, можливо, хвостик, ні, да. А киточка буде мокрою. Ну, нічого, я думаю, що вона швидко буде сохнути, і можна прийти додому і почепити її, повісити, і сумочка буде в гарному вигляді. Така в'язка, наскільки вона складна, і я ж бачу, що вона не така, як на інших. Ну, от це... Самая простая, можно сказать. Вот это проста, вот это выглядит дуже гарно. Намного проще сделать, чем, допустим, связать вот эту вот сумку, потому что крупнее крючок, это уже быстрее идет, и самый стандартный узор, столбики без накида. Так, вот здесь крючком дня 4 надо вот над вот этой сумкой. Сначала ты мелким крючком все вяжешь, потом ты вручную завязываешь каждый узелок, и уходит намного больше времени. А сколько? На эту сумку сколько вы вытратили часу? Ну, дня 4, ну это так, часа по 4, по 5 я каждый день так по чуть-чуть вязала. А такую, в принципе, можно за день сделать. Просто очень много занимает, не так сложно связать, как сложно потом сделать подкладку, вшить, вставить фурнитуру, потому что там уже нужна мужская сила, и надо прикрутить. Да. Ну, все одно я не розібралася, як її розщибати, цю сумку. Вот так, я не знаю, якби цікаво мені, якби я носила такі сумки, що б я тоді... Як би я цікаво піднімаєтесь. Ага, все. Є. Розщепнулась. Нібито ні, не зовсім. Ну, трошки так, все. Зато є. А якщо комусь захочеться відкрити нашу сумку, то не зразу розберуться 100%. Тут є, ми бачимо, 100% це натуральний матеріал, я вже бачу. Тут хлопок. Так, це бавовна 100%. І вона міцна теж, вона тримає форму. Ось така сумочка. І досить таки багато чого можна сюди покласти. Ось так вона виглядає. Знову закриваємо і защібаємо в такий наш секретний замок, щоб ніхто нічого не відкрив. І скільки тут можна всього носити, щоб не порвалась фурнітура? Ні, не порветься. Ну, просто більше, ніж вона в себе вміщає, то ви все одно не зможете. Угу. І наостанок іще у нас така велика кількість шапок тут в'язаних. Подивіться, які вони гарні. Цього року це буде
модно носити такі шапки, об'ємні, великі, теж цей стиль такий і оверсайз носять усі, він почався з одягу і перейшов уже і на шапки, і на все. Настенька, чи можете ви приміряти і показати, як же буде виглядати такою шапка? Ось така от гарна, дуже вам личить, в сірому кольорі, ну, особливо просто ви виглядаєте, мабуть, білявкам більше йдуть отакі кольори, так? Ой, мені взагалі шапки йдуть, от є люди, які мені йдуть, мені йдуть і хорошо. Так, а чи можна отаку біленьку ще тепер приміряти, ми подивимось на неї, як вона буде виглядати, і шапочки з полушерсті, можна зробити і з шерсті, можна зробити чуть меншого об'єму. Угу. Світленький, мені кажеться, взагалі всім ідіоту. Гарно, так освіжає, дуже така біла шапочка. Рожева ще теж, крупна в'язка, це в'яжеться вже не крючком, мабуть, да, а спицями. Спіцями, да. Угу. Покажіть ще останню шапочку, і теж хочеться в такому... Тепло, хорошо. В такій шапці ходити. Ну, надзвичайно гарно ви виглядаєте і в таких шапочках, і дуже гарно шиєте, в'яжете, і займаєтесь творчістю. Я завжди радію, коли в нас в Україні з'являються люди, які можуть доповнити те, що вже є, можуть придумати щось своє, і коли у них в колекції з'являються ось такі от неймовірні речі. Сумок, насправді, у вас дуже багато. Я знаю, що це тільки лише частинка, і ви принесли по одній, щоб показати, як вони можуть виглядати. Я думаю, що наступного разу ви нас теж будете дивувати, покажете більше чогось, можливо, інші якісь варіанти у вас з'являться. Тому з задоволенням чекаємо на ваші ідеї. Можливо, хтось захоче повторити, зв'язати собі і сумочку, і шапку. І наступного разу ми вже зможемо показати трошки, як це робиться, так? І, можливо, я з вами теж спробую це зробити. А сьогодні хочеться... Так, а крючок? А, до речі, давайте ж наостанок покажемо, крючок, як виглядає цей крючок. Ось так. Це номер. Який номер? Да, це, мабуть, сімерочка. Сьомий номер. Да. Може бути більше, може бути шостой, менше. Шостой, восьмой, дев'ятий. Все залежить від того, який ви обрали для себе стиль. І чи хочете ви крупну в'язку, чи, можливо, трошки меншу. Так, да. Все залежить від ниток, які ви обрали для себе. Ну, насправді, наступного разу ми вже покажемо майстер-клас. Настенька, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Хочеться побажати усім гарного настрою. Незважаючи ні на що, треба радіти життю. Ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.